Гуркіт розкрійного ножика та швейних машинок тут не вщухає ані на хвилину. У Вінниці жіночий волонтерський батальйон допомагає захисникам. Створюють, зокрема, й такі необхідні для порятунку поранених ноші. Воно так розважується, ложать сюди ранених, тут ручки теж для удобства, і переносять. Ну, все складається в батальйонку, кріпиться на ремінь по натовським образцям. Робимо. А це вже ноу-хау волонтерів – захисний капелюх бджоляра. Зараз він як ніколи потрібен військовим, адже з потеплінням активізувались комахи. І комарі вас не кусай. Це точно, так? Скільки таких вже не чули? Зараз 150. Жінка розповідає, рік тому разом з родиною переїхала з Каховки до Вінниці і тепер допомагає наблизити нашу перемогу своєю працею. Щоб нам допомагали швидше їм, хлопцям, з доброю душою, щоб захищало наших хлопців. У свої 74 з рідного Краматорська через війну переїхали і Вадим Григорович з дружиною. Аби бути корисними для держави, вже понад рік працюють у волонтерському центрі. Як тільки в цьому залі ми допомогу отримали, жінка каже, давай зайдемо, спитаємо, а може ми комусь нужні? І ми почали ходити сюди. Це нам як віддушина була. Ми без нього, без неї не можемо, жінка. Бо тут ми почули себе людьми, а не переселенцями. Зранку до смерканку плете камуфляжне покриття для наших військових і Раїса Васильівна. Зізнається, сіток змайструвала вже стільки, що навіть порахувати важко. З думками, як помочь? Як допомогти? Як допомогти? Все. Більш нічого, бо я так бачу на цьому, бачу хлопців. Я починаю плакати. А днями волонтери отримали нове замовлення на кікімори для снайперів. Тож вже формують пакунок на відправку. Ось така кікімора. Достатньо широка для рюкзака, для бронежилета. Чтобы бегать можно было, разрезы спокойно достать, все, что на разгрузке. Ну, это вариант лета. А скоро будем делать уже под сено. Як бонус до кожного замовлення – так званий браслет виживання. Це 3 метри шнура, що здатний витримати до 250 кілограмів. Його можна розплести при потребі і використовувати як шпагат для чого, як зв'язати того ж полоненого, чи кудись піднятися треба на якусь гору, чи куди-небудь. Це для цього вони посилаються. Керуюча волонтерським центром каже, як тільки почалась війна, одразу зібрала команду однодумців. Працюють щодня без вихідних. Якщо хтось бажає нам допомогти, то ми завжди раді, тому що рук не вистачає. Сіток кожен день все більше і більше хочуть, тому що потрібно накривати техніку, потрібно накривати бліндажі. Хлопці весь час просять, ми не встигаємо. Буває таке, що ми до комендантської години навіть працюємо, коли треба віддати замовлення. Кожен наближає перемогу, як може. Так Тетяна Скомаровська між плетінням сіток перебирає струни, гітари і чарує серця українським романсом. Коли закінчиться війна, я розцілую всі поли. Присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони. Своїм співом жінка назбирала вже 30 тисяч гривень. Їх одразу волонтери витратили на купівлю матеріалу для сіток і кікімор.